Із самого ранку 27 липня в Мукачівській філії ПАТ «Закарпатгазу» тривають слідчі дії, а саме обшуки архіву. На роботу абонентського відділу це ніяк не повпливало. Як розповідає головний інженер Мукачівської філії ПАТ «Закарпатгазу», внутрішня служба безпеки підприємства звернулася до поліції із заявою на своїх колишніх працівників. Була підозра, що наші колишні працівники отримували кошти, які проходили помимо каси. Давали документи, які являються платними послугами, але гроші брали собі, документи видавали. Інформацію, що робота філії була припинена, комп'ютерна техніка вилучена та те, що на місці події працювало близько 40 правоохоронців, головний інженер спростовує. Комп'ютерна техніка не вилучалася, продивилися тільки деякі програми. Затримки по обслуговуванню персоналу, абонентів, які прийшли на прийом, також не було. Ну, може, когось там на 2-3 хвилини, чуть-чуть, якщо з нашим співробітником проводили бесіду правоохоронці, то може він там на 5 хвилин задержався десь. Слідчі впродовж дня шукали документи, які б допомогли встановити коло підозрюваних. Яка саме кількість осіб, які можуть бути причетними до злочину, не коментують. Посилаються на таємницю слідства. Поліцейським Качівського відділу поліції в рамках кримінального провадження, відкритого за статтею 358 Кримінального кодексу України, це підроблення документів, печаток, штампів, бланків, їх використання та збут, проводили санкціонований Мукачівським міськрайонним судом обшук у філії ПАТ «Закарпатгаз». Також нам з власних джерел стало відомо, що люди, котрі подавали документи на субсидії, виявили, що в них не зареєстровані офіційно котли. Кошти, за які вони сплачували, проте гроші йшли повз касу. Працівники «Закарпатгазу» просто привласнювали їх собі. Наразі триває слідство.